Напередодні Дня довкілля у Терпінівській школі-інтернаті висадили 153 саджанці дерев. Посадковий матеріал безкоштовно надало державне підприємство «Мелітопольське лісомисливське господарство». Директор підприємства Андрій Приходько розповів, що лісгосп кожного року виділяє саджанці для навчальних закладів та державних установ під час акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Однією з цілей цього заходу є прищеплення дітям любові до навколишнього середовища. Цель даного мероприятия, ну, в першу чергу, це щоб озеленить територію, ну, а також здесь живуть, учаться діти, які в последующем будуть ухаживать за этими деревьями. То есть хотілося б, щоб у них розвилось чувство відповідальності, чувство любви к природі, чтобы в дальнейшем в своей жизни они это ценили, уважали труд других людей и понимали, насколько это ответственно и в какой-то мере тяжело. Діти разом із педагогами висадили близько 13 різновидів хвойних та листяних порід. Здесь будут высажены, ну, как я уже говорил, и хвойные, и лиственные породы. Ну, в основном это лиственные такие, как береза, клен. Там хвойные, это можжевельники, туя, черемуха будет высажена. Ну, то есть подобрали такой ассортимент оптимальный, чтобы дети и ознакомливались, что бывают разные виды деревьев, то есть за ними может быть по-разному уход. За словами виконуючої обов'язки директора школи Марини Шевчик, дерева на території навчального закладу вже тривалий час потребували оновлення. Судя вот по деревьям, которые, да, сейчас вот здесь у нас в школе растут, они, конечно, уже старые, поэтому мы вот решили обратиться в лесхоз за помощью. Нам в помощи не отказали. Марина Шевчик зазначає, що молоді дерева значно прикрасять подвір'я школи-інтернату. Діти у нас знаходяться в школі круглосуточно, тобто для деяких дітей школа – це їх дом. Вот. И поэтому я считаю, что здесь должно быть так же, как у каждого из нас в доме, да? И деревья, и кустарник. В подальшому вихованці закладу доглядатимуть за висадженими деревами. Ребят мы привлекаем, они у нас молодцы, они у нас очень трудолюбивые, они ухаживают за деревьями, за кустарниками. И само собой, сегодня то, что нам привезли, вот этот подарок, мы его будем рассаживать, поливать, ухаживать вместе с детьми. И это все, да, на добровольных началах. То есть дети рады тому, что теперь им будет еще чем-то, да, заниматься. То бишь ухаживать за вот этими растениями, которые нам привезли. До висадки саджанців долучився й депутат районної ради Валерій Анінко, який підтримав починання вихованців школи власним прикладом. Ми сьогодні повинні совместно всіми усиллями зберегти і приумножити нашу оточуючу середу, то ли висадкою саджанців деревів, уборкою території, ліквідацією свалок і мусора. І я, на мій взгляд, що з кожним роком все більше і більше граждане приймають активне участь по окружающей среді. І я думаю, що це в майбутньому велику роль зіграє для жителів, для громади, той, яка проживає на цій території, і в цілому для України. По завершенню озеленення території закладу Марина Шевчик вручила подяки всім, хто допоміг навчальному закладу у проведенні екологічного заходу. Минулого тижня мешканці сіл району активно долучалися до прибирання території населених пунктів. Не залишилось осторонь і мешканці села Тихонівка, які напередодні Дня довкілля наводили лад у селі. Ми дві тижні назад убрали всі придорожні полоси, благодаря нашим підприємствам, це допомоги агрофірми «Агроїл», це лісничество. Это дорожная наша организация районная, которая очень здорово нам помогла с вывозом мусора, предоставляла транспорт. Хотелось бы отметить тех руководителей, которые не безразличны благоустройству сел, которые помогают. Вы сегодня видели, да, на сегодня
Трактор предоставлен агрофирмой «Агроил». Привезли кучу скатов для того, чтобы школьники могли сделать клумбы. Сегодня благоустраивается территория возле церкви. И вот одним из самых главных началом, как бы положено, здесь будут разбиты клумбы, где будут высажены многолетние растения, цветы. Цього року в селі проводиться реконструкція меморіалу воїнам, що загинули під час визволення Тихонівки від фашистських загарбників в роки Великої Вітчизняної війни. Ремонт проводиться за ініціативи та при грошовій участі самих тихонівців. Ремонт пам'ятника проходить, там йде заміна плітки, яка там полопалась, прийшла негодність, тому що останній ремонт проводився, ну, мабуть, лет 25, якщо не більше, назад. Міняється плітка, ставляться бордюри, міняються цвітники. Средства – это все за счет средств населения. То есть люди приняли на сходе граждан решение собрать деньги для того, чтобы реконструировать памятник погибшим воинам. То есть вот эти вот средства. Завзято працювали і учні Тихонівської школи. За словами директора навчального закладу Наталії Лисенко, школярам вдалося чимало зробити для озеленення подвір'я школи та для наведення ладу на території села. Ми висадили 125 кущів троянд, 25 дерев в минулу суботу. Зараз ми з екологічною метою зібрали все сміття району, яке можна було, і на наступному тижні плануємо з цього сміття, що ми зібрали, зробити, а саме пет-бутилки та колеса, сухі дерева і пні, зробити поробки вуличні. Ще за нами закріплено пам'ятник наш воїнам загиблим. Ми прибираємо там, побілили. Громадянське кладовище за нами закріплено, теж навели там вже лад. Тому ми готові зустрічати свята. Новопилипівський сільський голова Віктор Федорченко зазначив, що суботники відбулися у всіх селах сільради. Він наголосив, що такі заходи є традиційними, а восени планується продовжити озеленіння населених пунктів. Кожного року навесні та восени спеціалісти державного підприємства «Мелітопольське лісомисливське господарство» поповнюють території лісництв новими лісовими масивами. Цей рік не став винятком. Весною ми посадили 83 гектари нових лісів. В прошлом году за год було посажено 450 гектар лісних культур. Также проводим сейчас еще дополнение ранее созданных культур. Проводится посадка питомников. Також в лісгоспі вирощуються саджанці, які можна придбати для озеленіння приватного подвір'я. Для, скажем так, поддержания финансового состояния на предприятии выращиваются декоративные саженцы различных пород, и хвойных, и лиственных, ну, порядка 25-30 пород у нас на данный момент присутствует. То есть это для реализации населению, для озеленения каких-то своих участков, там, территорий. Так вот сказать, в прошлом году мы вырастили крупномерных декоративных саженцев порядка 17,5 тисяч единиц. Директор лісомисливського господарства Андрій Приходько розповів, які декоративні дерева найкраще приживаються у нашій зоні. Значить, ну, в нашому регіоні, як наблюдається останні роки, засушливі, от жаркі періоди, тому вся продукція, яку ми вирощуємо, вона вже якби акліматизована, районірована, вона вирощена непосередньо на наших питомниках. Ну, найбільш популярні – це, звісно, із хвойних – сосна кримська, можжевельник вергінського, можжевельник козацький, лиственний – це платан, ліпа, береза. Ну, тобто ті породи, які найбільш привлекательні для населення і для організацій. За словами Андрія Приходька, кількість охочих придбати саджанці декоративних дерев зростає. Але, окрім любителів природи, є й інша категорія громадян, які незаконно вирубують лісові насадження. Браконьєрам спеціалісти лісгоспу нагадують, що штраф за одне зрубане дерево складає найменше 80 гривень. Також за це порушення передбачено й кримінальну відповідальність.
6 квітня відбулися ігри чергового туру першості Мелітопольського району з футболу. Ігри 14-го туру першої ліги закінчилися з наступними результатами. Олімпік «Еліта» – 3-3, ФК «Вознесенка» – ВВМ – 5-0, Аграрій «Зоря» – 2-0, Мирне «Таврія» – 1-5. Команда «Гохвальд» вибула зі змагань. У вищій лізі змагання 11-го туру закінчилися таким чином. Дружба – молоді регіони – 0-2, Україна – регіон – 1-4, Колос – Фрунзе – 4-4, Регіон спорт – Візит – 2-4. Наступні матчі відбудуться у суботу, 19 квітня.